Якими будуть перспективи, залежить виключно від українців, від того, як ми будемо працювати і наскільки ефективно будемо реалізовувати ті шанси, які нам дає підписання угоди про асоціацію. Тому що я абсолютно впевнена, що підписання цієї угоди – це тільки перший крок в тому напрямку, в якому Україна буде рухатися, в якому Україна буде змінювати себе і умови ведення, в першу чергу, бізнесу, те, що стосується нас з вами зараз сьогодні, тема нашого питання. Ми сьогодні багато чуємо про те, чи варто підписувати угоду про асоціацію, чи важливо для України це, і чи це дійсно повинен бути український вибір підписання цієї угоди. Багато говорять про те, що начебто сьогодні європейська економіка не є такою швидко розвиваючоюся, що є набагато більше інших ринків зростання, куди Україна начебто мала би йти. Називаються країни, близькі до нас сусіди, ті країни, які не є сусідами, з якими ми могли працювати, з якими є торгові відносини. Але якщо подивитися на ті країни, де дійсно сьогодні відбувається економіка зростання, то це всі країни, в яких немає сьогодні демократії. Це країни, в яких на сьогоднішній момент абсолютно інші цінності, ніж є цінності в Європейському Союзі. Я абсолютно переконана в тому, що для України підписання угоди – це, в першу чергу, не економічний вибір, це цінностний вибір. І якщо ми хочемо жити і відчувати себе людьми, оце той вибір підписання угоди про асоціацію.